Найтаємничіший і найскандальніший у світі вуличний художник Бенксі створив нове графіті. Воно з'явилося на стіні гаража в одному з індустріальних районів міста Порт-Толбот. На малюнку зображено хлопчика, який дивиться у небо і ловить язиком сніг. Та насправді це попіл від палаючого сміттєвого контейнера. Так художник привертає увагу суспільства до негативних наслідків індустріалізації. Інколи в ілюзіях більше правди, ніж у реальності.